Слава Україні! Розпочалася 354-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на наступальних діях на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію для завдання ударів по позиціям наших військ. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах Білогорівки і Серебрянського лісництва Луганської області, Таторського, Федорівки, Бахмута, Іванівського, Часового Яру, Первомайського, Побєди, Мар'янки і Вугледара Донецької області. Протягом доби противник завдав 12 ракетних ударів, 3 з них по цивільній інфраструктурі Харкова, та 32 авіаційних удари, 6 з яких із застосуванням БПЛА «Шахет-136». 4 цих дрони збито. Також противник здійснив понад 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. Ворожих обстрілів зазнали райони понад 20 населених пунктів. Серед них Сеньківка Чернігівської області, Нововасилівка, Порохонь, Стодинок, Старикове і Волфине на Сумщині та Красне, Глибоке, Синельникове, Вовчанськ, Фиголівка, Новомлинськ і Дворічна Харківської області. Також окупанти завдали авіаційних ударів біля Гатища і Вовчанська. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 25 районів населених пунктів. Завдав авіаційних ударів неподалік Червонопопівки, Житлівки і Діброва на Луганщині та Григорівки і Спірного на Донеччині. На Бахмутському напрямку танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Спірне, Берестове, Васюківка, Залізнянське, Красногора, Парасковіївка, Часів'яр, Бахмут, Іванівське, Кліщівка, Курдюмівка, Перетичне, Біла Гора та Залізне Донецької області. На Авдіївському та Новопавлівському напрямках під танкові, мінометні та артилерійські обстріли потрапили райони 25 населених пунктів. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали Времівка і Новопіль Донецької області та Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Мала Токмачка, Магдалинівка і Степногірськ на Запоріжжі. Також ворог завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Малої Токмачки та Кам'янського. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали передмістя та сам Херсон, а також райони понад 30 інших населених пунктів. Ворог завдав авіаудару в районі Зимнівки. У Брилівці та Новокиївці, тимчасово зайнятої території Херсонської області, відзначається спроба окупаційної адміністрації відібрати житло у місцевого населення. Зокрема, військовослужбовці російських військ активно ходять по будинках та перевіряють у громадян наявність прописки та документів на право власності житла. Покинуті будинки опломбовуються з розміщенням повідомлень про те, що приміщення перейшли у право власності так званої окупаційної місцевої адміністрації. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 19 ударів по районах зосередження окупантів, а також 2 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Окрім того, минулої доби наші воїни ліквідували близько 900 російських окупантів, знищили 13 танків, 14 бойових броньованих машин, 17 артилерійських та 2 реактивні системи залпового вогню, а також 14 одиниць автомобільної техніки ворога. Також наші захисники збили літак Су-25 та БПЛА типу «Орлан». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 14 районів зосередження живої сили противника та зенітно-ракетних комплексів. Вірте в Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!